Позаду мене хатинка 1936 року. Колись кожна хата за часів Київської Русі оберігалась такими ружами. Ми поїхали в експедицію в село Околена, один з найвіддаленіших хуторів Гуцульщини, в Путильському районі. Це є Буковинська Гуцульщина, Чернівецької області. Ще одна експедиція в пошуках автентики та народного фольклору. Кожна людина тут живе самобутнім життям, вільнішим набагато, ніж у будь-якому мегаполісі. Проте працювати в селі потрібно набагато більше, тому молодь з таких поселень частенько виїжджає, і села, які колись процвітали, стають привидами. Через орків, що прийшли на наші землі, ще 10 мільйонів українців покинули свої домівки. Вірю в ЗСУ та переконаний, що ми скоро переможемо, і тоді кожен зможе повернутися додому та обняти рідних. Всіх вас закликаю донатити в фонд Сергія Притули, посилання залишу в описі. Також не забуваємо підписуватись на наш канал «Любіть своє українське». Почали наш підйом до верху з хутору Товарниця. Звісно ж, могли сюди їхати джипом, але вирішили все ж прогулятися пішки, щоб більше побачити цю красу. Там на горі, так? Ну тут де, то прямо на гору. Калинич Петро, запам'ятаю. Калинич Петро. Калинич Петро. Там за городом хата є така червона, і стара хата така, червоним. Це половина. Бачите, така старенька хатинка, друзі. Квітка дуже похожа на шафран, але проте осіння. Хатинки околеної дуже розкидані по всьому периметру. А то вони видніються скелі протяти каміння. Тут дуже цікаві. А далеко звідси? Так, є. Да, через той грунь, так, я порозумію. А, добре, можу щось запитати вас. Там є молодиця, карачу до сяпність. Там є чоловік. Уявіть собі, оцей баран. Нападав на корову, я ще такого не бачив. Це який добрий на перший погляд. І видніється нарешті давня-давня хатинка. Бачите, видно іздалека, що хата з ганком, і що хатині років 100, а то й більше. Стайня, подивіться, яка старенька. Який високий дах, бачите, отакий високий будували
ще в давні часи за Австрії. Так і виглядає, ніби цій хатинці вже не 100, а добрих років 150. Тільки в дуже старих хатах вирізали такі от трикутники ромбовані. А ця частина хати, бачите, побілена. Воно було два власники. Дивіться, яка давня криниця. Це і криниця, напевно, років 100. Дах уже валиться. О, яке колесо велике. Але вода зразу є. Тут може бути. Бачу, що цікаво. Які тут прекрасні хутори. Коник собі пасеться самотній. Краєвидів там ось немає. Приходимо в гості до людей. Це так давня хатинка. Хто ж така давня хатка? Чи це не є стара? Це рік побудови хати, так? 1934 років. Номер 346, бачите, тисячу. Я знімаю. А 346. Це номер, це коротше було тут табличка в Румунії, коли була. Оце. Була табличка. Тут табличку показує, так? 346. Але бачите, такі ружі, як обереги. Колись кожна хата за часів Київської Русі оберігалася такими ружами. Ну, 346. Там гора Бозна і також присіли пару хатів. Кажете, що були виселені в Запоріжжя, так? У Запоріжжя, так. Ну, діду з бабою. Діду з бабою, так, були виселені. Ну це, коротше, вже мої жінки, дід з бабою, були виселені. То. За те, що були партизанами, упівцями, напевно, чи ні? Я просто не знаю, ну, як, що їх виселили. Тому що одні лишаються, то тут їх виселяють, то Запорожжя було там. А, позаду мене хатинка 1936 року. Сволок, правда, не в хаті різьблений, а на веранді на ганку. Це трошки відрізняється від тих хатів, які ми бачили на Верховинщині. Колоритна каплиця, старенька хатинка, ще одна. Хоч так далеко хатинка від хатинки, проте більшість ще живі. Так, хоч і роколада виглядає з іншого пагорба. От ми ще біля одної хатинки. Зараз ми перейшли на вже майже закинутий хутір. Бозна, з знайменною горою Бозна. Але ще хатинки деякі тут залишились. От і старенька хатина, така як написано в книжках Шухевича. З ганком. Типова гуцульська хата. Іме, там пробігли мене. А це Околена, так? Ні, це вже Бозна. Це Бозна хутір. А скільки тут людей живе на Бозні? Ей, що? Небагато. Ще є якісь хати? Є, там поза верхом ще хата. Та ж така давня. Це ясень, де який ясень? Де песик собі? Бачиш, який корінь? Ось тебе, Димир. Міль біля хати. Ми зараз вийшли на хутір Бозна, де живе всього один чоловік з цієї сторони пагорба. І з іншої сторони ще одна хатинка жила і все, уявіть собі. Ціле поселення, де живе тільки дві сім'ї.
ще одна старенька хатинка, куди зараз, можливо, зайдемо. Від хати до хати по кілометру. Наша експедиція сьогодні майже без людей. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.